Запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Я Олексій Суханов, здрастуйте. Таємниця обручки моєї мами. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. 31-річна Каріна з Житомирської області все життя шукає рідного тата. Хочеться батька не типу, бачить, ну так. Да. Це рідна людина, яка дійсно нуждалася і очим це і не. У чотирьох синів Каріни схожа доля. Кожен також росте без батька. Мої діти, так як і я, ніколи не мали батька поруч. Тому я хочу знайти свого, щоб хоча б у них був дідусь. Мама Каріни, попри всі благання дочки, нічого не каже їй про чоловіка, від якого народила. Я шукала свого батька, але в мене нічого не вийшло. Тому ви моя остання надія, щоб знайти свою рідну кровиночку, щоб у дітей був справжній рідний дідусь. Чи зможе Каріна сьогодні втілити найбільшу мрію свого життя і обійняти рідного батька? І чому насправді мама приховувала від дочки всі дані про її тата? Розгадка чекає на Каріну у студії. Що сталося понад 30 років тому? Чому Каріна ніколи у своєму житті не бачила свого рідного батька? І яка жінка сьогодні дізнається про зраду коханого? Незабаром ми розкриємо таємниці цієї історії. А поки що давайте зустрінемо наших героїв – Каріну та трьох її синів. Так, раді вітати. Давайте сюди. Добренько. Хлопці, привіт. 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 Так, а де четвертий? Четвертий уже залишився з бабушкою. Так, хлопці, ну давайте знайомитися з вами. Мене звати Кирило. Так, давайте по черзі. По черзі. Так, Микиточко, так. Мене Кирило. Кирило. А тебе як звати? Назар. Назар. Назарчику, слухайте, ось ваша матуся розшукує, наскільки ми розуміємо, свого тата, то вашого дідуся. Так. Чи розповідала вам мама про вашого дідуся? Да. Так, Микитко, і що вона розповідала? Що в неї був так. Батько. Так. Він з Закарпатської області. Так. Але ж вам, напевно, теж хотілося з ним зустрітися. Так. Ага. А яким ви його собі уявляєте? Ну, він старший моєї бабушки. Да, і я думаю, що він вже як і старший нашої мами. Так. Ну, Назарчику, як ти вважаєш, Назарчику, а який твій дідусь? Старенький. Ну, здравствуйте. Тільки чого він зразу старенький. Так? Добрий, так. А ще який? Як ти вважаєш? Хороший. Чим би ти з ним хотів би зайнятися, з дідусем своїм? Пограв би футбол, так? Так. Да. А ти футбол любиш грати? То слухайте, сьогодні ви разом з мамою, бо теж хочете її підтримати, так? Так. То давайте ви зараз підете за лаштунки, тому що у нас зараз будуть тут доволі дорослі розмови. Але ж потім обов'язково повернетеся до студії. Домовились? Так. Так? Так. Ну все, давайте, біжіть. Сьогодні дійсно може статися так, що ваші неймовірні сини, вони познайомляться з іншими родичами. Ми ж не можемо виключати цього. Ну так. А ви розраховуєте, Каріночко, на те, що сьогодні буде така тепла зустріч із багатьма родичами? Так, я цієї зустрічі чекала вже багатько років. Я ще, навірно, батька розшукувала з 13 років. Жила мріями, щоб побачити рідну кровинку. Чому саме з 13 років? Саме в той період, в тому віці ви дізналися? Напевно, у мене це був як перехідний вік. Угу. Мені хотілося батьківської теплої любові, напевне. Вічим є вічим. Що вам взагалі про нього відомо? Бабуся мені розповідала, що він з Закарпатської області. Так. Що в його є ще три брати і сестра.
Це, що я знаю. Але ж подейкують, що саме старший син, який сьогодні не приїхав, вкрай схожий на вашого біологічного батька на свого дідуся. Так, схожий. Ви не проти, якщо ми зараз подивимося одне відео? Так. Увага на екран. Це ваш старший син? Так. І бабуся каже, що онук схожий на її колишнього чоловіка, так? Так. Що вам ще бабуся розповідала про взаємини між вашою мамою та батьком? Разом вони жили недовго, десь півроку вони прожили. Угу. Зустрілися вони якось випадково, і оце вони прожили цей проміжуток, виходить. І десь він чи гуляв, чи що. Ну, він не курив, не пив. Ви розказували, що начебто, коли вони розсталися, то вона навіть свою обручку поштою йому відправила. Так, да, вона поштою обручку відправила, там було таке, ну, гарне, шикарне кольцо, як вона розповідала. І, виходить, вона відправила, і він їй гроші вислав. 200 рублів, я не... Угу. Рублі, вроді би, були, я всіх не ушибаю. Мати нашої героїні нібито вигнала чоловіка через зраду, а обручку повернула поштою. Які два чоловіки з'являться сьогодні у студії? Та чи буде серед них той, кого Каріна мріє побачити все життя? Чому саме зараз ваші пошуки стали такими актуальними? І стекла бив, і до матері руки простягував. Ого! Нічого собі! Ви казали, що ви небажана дитина. Раптом на Житомирщині він теж був? Ви, знаєте, ви оце прям прогресуєте на цю студію. Але ж давайте дізнаємось щодо вашого батька. Виходьте, будь ласка. Тільки реальні історії та соціально важливі теми у головному ток-шоу «Говориться країна». Підписуйтесь на YouTube-канал 1+1, аби не пропустити нових випусків. Ставте лайк та залишайте коментарі під відео. Ти не один. З тобою «Говориться країна». Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. Чи планувала ваша мама вийти заміж за батька? Якби б, може, не зрадив, не зраджував, то, мабуть, би вийшла би заміж. Ви самотужки пробували шукати батька? Так, я писала на сільську раду. Мені від сільської ради не прийшла відповідь. А до сільської ради того місця, де він мешкав? Так. А самотужки, Кариночко, самотужки ви туди їздили? Ні, я не їздила. А чого? Не було, мабуть, можливості. Угу. Ви мені пробачте за це запитання, Кариночко. Я знаю, що ваша історія, вона перегукується з історією ваших дітей. Вони наче теж не знають свою біологічну батька. Старші два хлопчика моїх, Тимофій і Кирил, батько в них загинув у 2017 році. Угу. Донецьку. Це, як він захотів захищати Україну, він сказав, я піду, і все, це моє рішення. А двох менших діток, то батьки непутящі. Прожили ми з ним 5 років в Донецькому праці. І поначалу було все добре. Потім він перейшов на другу роботу, почали знайомства з жінками другими, алкоголь. І це не прекращалося, діти це все бачать, він почав руки піднімати. Я сказала, забирай віщі, збирайся і вперед. Чи часто ви все ж таки плакали через відсутність біологічного батька поряд? Як образи були, може, як ображали мене. Мабуть, так це як. То я дуже хотіла, щоб мені хтось прийшов на захист. Рідний, батько. Це опора, це... У вас був не єдиний відчим. Їх було двійко, було, так? Так. Давайте з першого почнемо. Там взагалі. Я просто мовчу. Він любив випивати. Угу. Після садочка мене забирав. І це по всім цим притонам, приютам. Оці. Вкраде щось, якусь алюмінію оцюю, і несеш, треба ж здати, щоб напитися.
А скільки мама... вони з мамою були? Навірно, років 3 прожили. Ого, чого вона терпіла? Терпіла вона його. Не знаю, вона жила з ним, виходить, працювала. Вона завжди в праці була. Чи були моменти, коли ви змушені були ховатися від нього? Так. І стекла бив, і до матері руки простягло. Ну, у мене ж мама теж така, що не промах. Ви захищали маму? Так, да, я хоч маленька була, захищала. Вони його і зв'язували. Вони його сикіра стримали в міліції, виходить. По 3-4 суток, щоб він не виходив. Так чи інакше, згодом мати кладе край цьому. Так. Вони розходяться. І у вашому житті, відповідно, в житті вашої мами, з'являється вже інший кохан, ваш другий відчим. Так. Як він поводився з вами? Так, було. Було, він ображав. Я його боялася, дуже боялася. Увага на екран. Дуже велика образа на очі. То за груді мацать наче, що мама, ну, так і так чіпляється. Мама не повірила в це. Потім пройшов грандіозний скандал. Родичі дізналися всі, з його сторони, з моєї сторони. І бабуся з дідусем забрали мене на дім на дві половини, виходить. В одній половині осталися відчим з мамою. А в другій, виходить, мене бабуся забрала з дідусем. А то вона не розлучилася з ним, вона просто віддала вас своїм батькам. Я сама пішла. А, навіть так? Так. У вас... Це я була в 9 класі. У вас є образа на маму через це? Є трошки, так. Є. Зараз що ви відчуваєте? Зраду з її боку? Я її, звісно, підтримую в усьому, але я знаю, що я була, мабуть, небажаною дитиною. У мене бажані діти – це брат і сестра. А я, ну як, родилась, так родилась. Бабуся виховувала зібусю. Вона, ви хочете сказати, не любила вас через те, що вона принесла свою образу на чоловіка саме на вас? Можливо, можливо. Ви взагалі ніколи не відчували любов за її боку? Ні, була, ну, не така сказати, щоб материнська, там, щоб сильна якась любов, така аж це. Ну, не відчувала я того материнського. Це теж вас спонукало в 13 років шукати біологічного батька? Брак любові з боку мами? Так. Так, так. А скажіть, а зараз у вас є кохана людина? Так. То ви зараз щаслива жінка? Так, да, він мене взяв з 4 дітками. До чого я? Ми ж не можемо точно знати, що і як сьогодні складеться. Але я хочу уточнити, ви все ж таки прагнете дійти до кінця, так? Так. Ви приїхали сьогодні з метою дізнатися якомога більш про свого батька. Так. Бажано з ним зустрітися для вас. Так, так. А з іншими родичами? І з іншими родичами також. Ви будете раді? Дуже буду рада. Чому саме зараз ваші пошуки стали такими актуальними? Що підштовхнуло вас все ж таки? Чи правда, що у мами, на превеликий жаль, зараз проблеми зі здоров'ям? Так, так. Хочеться батьківського тепла. Щоб мої дітки зналися з родичами, з які хоч родичалися. Знали те коріння, те дерево, як кажуть, звідки її є. Не полишаєте мрію знайти ту саме батьківську любов. Так, так. Кариночко, зараз я вам пропоную пересісти до глядацької зали, аби ви завчасно себе не видали. Добре. То пересаджуйтесь, будь ласка. Дякую. Дійсно, ми повстали перед вкрай складним завданням. Як відшукати людину, знаючи лише тільки її ім'я та прізвище, ані точної дати народження, ані точного місця народження, ані точної адреси проживання? Давайте зараз звернемо увагу на екран, аби подивитися, як починалися і тривали наші пошуки. Все, що ми дізнались від Карини про її рідного батька – це ім'я, прізвище, приблизний вік та ймовірний села, де він міг проживати.
Спершу ми почали шукати таку людину в соціальних мережах. Але, на жаль, в жодній соцмережі не зареєстрований чоловік такого віку. Ймовірне місце перебування Володимира зі слів Карини – це Закарпатська область, село Вільхівці або Вільхівці-Лази. Ми перевірили, такі села дійсно існують у цій області, тому почали шукати мешканців звідти. Так, друзі, мені вдалося знайти контакти старости Вільхівців. О, будемо телефонувати. Алло, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, нам потрібна людина, прізвище Копилець Володимир. Чи проживає дана людина у вашому селі? Мені треба перевірити тоді в наших архівах. Жаль, у нас такого немає в селі, ми вже перевірили. Це точно, так, інформація? Так, так, у нас такого немає і він не проживав у нас. Знову невдача. Кілька днів наша команда намагалася знайти мобільний телефон старости села Вільхівці-Лази, адже стаціонарні номери, вказані на сайті сільради, виявилися недійсними. Однак ми не втрачали надії і нарешті нам пощастило. Чи проживає у вас така людина, як Копилець Володимир? Будемо чекати вашого дзвінка. Однак ніхто нам не перетелефонував. Проте ми не склали руки та продовжували розшукувати мешканців села, які теоретично могли б нам допомогти. Алло, так? Так, це я. Навіть так. Кого, крім батька Каріни, вдалося розшукати нашій команді? Хто приїхав з-за кордону заради сьогоднішньої зустрічі? Та чи зможе вперше в житті наша героїня обійняти біологічного тата? Хто та людина, яка зараз вийде до студії? Ким вона доводиться Карині? Дізнаємось просто зараз. Та заходьте, будь ласка. Прошу. Доброго дня, студія. Здравствуйте. Дякуємо. Будемо знайомитися. Як я можу до вас звертатися? Марія Іванівна. Пані Марія, дуже приємно, що ви сьогодні тут. Звідкіля ви приїхали? З Закарпатської області, Чачівський район, село Вільхівські Лази. Так, славетне Закарпатщина. Ви знаєте, навіщо ви сьогодні в цій студії? Не знаємо, хто то нас закликає. Хто, Марія Іванівна? Брат Володі з братової, ну, брат мій рідний. А, то Володимир, ваш брат. Да. І ви вважаєте, що хтось з його боку вас розшукує? Ну, ми не догадаємося, ну, приїхали. Але припущення такі є. Так. Да. Так. А хто саме, як ви вважаєте? Не знаю. Ну, дізнаємось обов'язково, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Давайте. 65-річна пані Марія все життя прожила в Закарпатській області, у маленькому селі на кордоні з Румунією. Дитинство було нелегким, однак батьки робили все, щоб діти цього не відчували. У мене мамочка була дуже хороша, хозяйочка була, тримала корову. Нас було в сім'ї семеро, і для нас старалася все бідненька. А папа ходив на заробітки, щоб нам заробити, щоб було що-то кушати. Ну, давно вже було так, найбідно. Коли у великій родині з'явилася сьома дитина, хлопчик, Марії було 12. Молодшого Володимира оберігала вся родина, оскільки хлопча росло хворобливим. Мама забеременіла в 42 роки, і цей Володимир у нас получився. І ми дуже всі раді були, що у нас хлопчик, ну, народився, братик. І от той мамка дуже довольна була, тато довольний був. Навіть коли у Марії з'явилася власна родина, діти і чоловік, теплі стосунки з братом не припинилися. Володимир став частим гостем у домі Марії. Він усіх так нас любив. Він дуже хороший був, красивий, вусатий. До нього дуже дівчата липли. Жінка гадала, що знає про життя брата все. Тому звістка про те, що його розшукує хтось з минулого, стала для пані Марії неабияким здивуванням. Слухайте, то Володимир що, серцеїдом був свого часу? Ну, я не знаю, ну він такий гарний був, всі липли до нього. Ага. Самі? Самі. Ага. Ну, то він нічого не робив. Всі липнуть самі. Ага. А багато дівчат в нього було свого там часу? Не дуже, я б сказала. Не дуже. Ні. Але чомусь липли. Ну так. Ага. Давайте подивимось на того красення. Покажіть нам, будь ласка.
Олю красивий? Можна зрозуміти цих жінок, які липли. Оксано? Ну так, є на що подивитися і за ким сховатися. Так. Дуже на вас схожий, пані. Так, дякую, дякую. То а ми бачили, що він у формі, так? Так. Моряк? Так, да, він служив 3 роки. Угу. Те саме? Калінінград. Ага. А ким він працював? Він їздив по заробітній житті, діти, сім'я, зарабатував. Угу. А яким він за характером мусить? Ну, він добрий, дуже хороший, такий нормальний. Ми до нього приходили, гостилися в місті, поки з мамкою, з няньком, всі в місті, сім'я, братики, сестрички. Але ж бешкетником був дитиною, чи все ж таки скромною був дитиною? Ну, він скромний був такий, нормальний. А ось був, напевно, вже в дорослому віці момент, що якась жінка його приборкала все ж таки. Так, дівчину там у нас у селі. То місцева? Так, да, місцева. Так. І вони поженилися. Так. Да. А це єдина була? Ну, ми ж не знаємо, він так говорив, що він у нього десь дівчина є. Ага. А як він з служби прийшов, нічого, то він говорив. У мене там дівчина була. Ага, і все? Все, і все. І більше того не було розговору. І більше за вашими спостереженнями він до неї не їздив? Ні. Ну, ми не знаємо, може, їздив, але... А листів не отримував жодних? Ми не знаємо. Не знаєте? Ні. Може, хто-то і скривав, може, йому переселено, ми то не знаємо. Наприклад, ми листа знаємо. З обручкою? Ні. Ні? Не бачили? Ні. А як він зробив пропозицію, освідчився своїй дружині, ви знаєте? Очень хорошо. А, ну, давайте, розкажіть нам. Ну, хорошо жили, дружина дуже в нього гарна, і він гарно, продужилися. Далі в них 2 синов'я народилися. Mm-hmm. Як назвали? Іваня старший, послі Володимир, послі Аліночка. То 2 сини і 1 дочка. Да. А як він до дітей ставився? Дуже гарно. Дуже гарно, він дуже Аліночку теж, а хлопці взагалі, він дуже-дуже добрий душою. Марія Іванівна сьогодні приїхала з Закарпаття. Чи зможе пані Марія впізнати ту людину серед наших глядачів у студії? І хто ще зараз за лаштунками чекає на свій вихід до нашої студії? Виділи, він красивий і закохалася. Раптом на Житомирщині він теж був? Казали, що ви небажана дитина. А якою була та обручка? Але ж давайте дізнаємось щодо вашого батька. Виходьте, будь ласка. Перш ніж пошукати у студії, давайте ще раз резюмуємо. То ви вважаєте, що хтось з боку вашого брата вас розшукує? Лиш так, з брату сторони. Чи можу я вас попросити пройти? Можу. Ну, пані Марії, давайте пройдемо. Ось, ви бачите тут людей? Бачу. Ага. Ну, як ви вважаєте, серед тих людей, хто може розшукувати вас та вашого брата Володимира? Хто кому насправді зраджував понад 30 років тому? Як відреагує родина Володимира на звістку про його позашлюбну дочку? Чи зможе Каріна обійняти біологічного батька? Не знаю, може, його друг якийсь. Ну, уважніше, придивіться, знакомі, будь ласка. Знакомий, які-то друзі там, або, може, який-то познайомився з ким-то був. Пані Марія, я вам зроблю підказку. Угу. Це точно не друг. Да? Угу. Ну, і слава Богу. Чому слава Богу? То шукаємо серед жінок, відповідно. І жінок, да? Ага. Даже не можу. Ну, тим цікавіше буде. Давайте повернемось на канапу. То, якщо серед жінок, хто це може бути? Ну, може, знайома якась-то. Ну, незабаром ви познайомитеся з цією людиною. Хорошо. Дізнатися, хто шукає Володимира та його рідню, хоче ще одна людина. І зараз ця людина з нами на прямому зв'язку, бо людина у Чехії зараз перебуває. Так? Ого! Нічого собі. Ми чекали на одну людину, а вас там 2. Здравствуйте. Давайте знайомитися. Я Аліна. Це мій чоловік.
Ага, а як звуть, пробачте? Андрій. А, Андрію, дуже приємно, Аліно, Андрію, вас сьогодні бачити. Ви зараз обидва усвідомлюєте, що вас бачить і чує вся країна, навіть світ, і ви ладні з нами поспілкуватися, не проти цього, так? Так, ні, ми не проти. А, Аліночко, ви знаєте, що вас хтось розшукує, ну, принаймні, шукає вашого батька Володимира. Так. Чи є у вас припущення, хто саме може шукати? Ні, навіть не знаю. Сама чекала цього моменту, щоб вже знати. Андрію, яка у вас версія, наприклад? Ми навіть не знаємо. Ми думали. Ми думаємо, що якісь рідні там. Ну, а так взагалі навіть і не предполагаємо. Так чи інакше, ви з радістю зустрінетеся з цією людиною? Так. Звісно. Чекаємо. А розкажіть трохи все ж таки про свого тата. Що ось ви згадуєте перш за все зі свого дитинства? Які приємності? Приємностей багато було. В дитинстві там грався, як він мене до школи водив, потім забирав, там подарунки якісь робив. Які? Як в дитинстві Святий Миколай, там як всім дітям під подушку ставлять, так і мені. Ну, там всякі теплі такі моменти. Я знаю, що до Святого Миколая батька вашого цілий церемоніал, аби вам щось там подарувати і якось вас задовольнити. Так, ми лягали спати, він там черевичок клали. Ну, коли як було, кожного року по-різному. Ви поділилися з нами світлинами. Давайте, якщо ви не проти, ми їх разом всі зараз і подивимось, добре? Так. Увага на екран. Чи пам'ятаєте ви, в якому році була зроблена ця світлина? Десь 2014 рік. Це було якесь свято? Ні, це було весілля мого брата. А, то це весілля було. Угу. Так. Я знаю, що він дуже набожний. Він з вами про це розмовляв? Він постійно мені говорить, що ну як правильно, як неправильно, навчав мене, щоб молилась там, до церкви ходила, щоб поганих слів ніяких не говорила. А що ви з боку батька жодного поганого слова не чули ніколи? Ні. І ви теж не чули? О! Ні. Жодного. А як так може бути? Він хороший. Ви ж у жінок питаєте. В присутності жінок не казав таких слів. Ми 18 років прожили з моїм чоловіком. Ага. Я жодного разу не чула, щоб він сказав погане слово, чи заматюкався, чи щось сказав погане. Навіть слово «дурень» у нас у сім'ї. Вже я навчилася після казати, а коли ми жили, ніколи цього не чули. Так? В присутності жінки просто є чоловіки, ну, які присутні. В середовищі, може, так. Щось і казав. І, скоріш казав, за все. Він мене ніколи не обіжав. Ага. Ніколи, ніколи. Та ну і слава тобі, Господи. Він так, він мене любив, приходив до мене, я його там накормила, не треба, не став я, то я не буду. Я його покорив, завжди люблю випекати. Ага. І от, не знаю, ми дуже по-хорошому були. Аліночка, Андрію, залишайтеся, будьте ласка, з нами на зв'язочку. А тому що згодом ви побачите тих людей, які так вперто прагнуть, аби розшукати вашого батька. І, зокрема, і вас. А зараз давайте долучимо до розмови вашу маму. Вона теж у Чехії, наскільки я знаю, проте в іншому місті. Так, пані Наталю, як чуєте студію? Чую. Ви зараз усвідомлюєте, що вас бачить, чує вся країна і світ, і ладні з нами поспілкуватися, так? Так, ладні. Ви з Володимиром, наскільки я знаю, були знайомі з дитинства. Так. А потім закохалися. Так. А в якому віці це сталося? Це ж було, як він пішов у армію і приїхав із армії. Угу. Він пішов на заробітки, і я пішла на заробітку. Потім ми повертали заробітку, і ми там немножко подружили і побралися. Угу.
Ви відвідували одну школу. І наскільки ми можемо припустити, коли ви були ще у шкільному віці, і потім вже підлітковому, ще почуттів не було, правильно? Ні. В який момент ви усвідомили, що ви саме закохалися в Володимира, пам'ятаєте? Виділи. Він красивий і закохалася. І було весілля. Було весілля, так як мало бути. Давайте зараз подивимось на вашу світлину саме з того моменту. Покажіть нам, будь ласка. О! Хто першим освідчився все ж таки? Ви чи пан Володимир? Володимир. А він вам відповідну обручку подарував? Так. А якою була та обручка? Красивою, обручальне кольцо. Вона була просто обручкою чи все ж таки каблучкою з великим каменем, ні? Ні, просто обручка, просто обручальне кольцо. Пані Марія, згадуючи свого брата, характеризувала його як добру, турботливу людину, яка нікого у житті не ображала. Чи були все ж таки моменти, коли пан Володимир образив вас? Ні, ми дуже добре прожили. Діток із ми троє воспитали. І, напевно, все ж таки було багато жіночої уваги щодо нього. Ви це помічали? Помічала. То конкурентки у вас були? Конкуренток я того не помічала. Пані Наталю, то в якому році ви вийшли заміж? В 90-му. А чим тоді займався пан Володимир? Де він працював? Як він прийшов із армії по заробітках. І в Черкасах був, і в Кіровограді був, і в Краснодарі був. Багато поїздив. Ну, так. А так. Скажіть, раптом на Житомирщині він теж був? Сьогодні ми розшукуємо Володимира. Ані його сестра, ані його дочка, яка зараз із нами на відеозв'язку із Чехії, уявлення не мають, із ким сьогодні познайомляться. Якою буде їхня реакція на людину, що ховається в глядацькій залі? І чи побачимо ми сьогодні самого Володимира? Чи готові ви все ж таки дізнатися, хто вас розшукав? Не заберуть, щоб я там остався. Що зараз знаходиться вже в нашій глядацькій залі? Ви знаєте, ви оце прям прогресуєте на цю студію. Казали, що ви небажана дитина. Але ж давайте дізнаємось щодо вашого батька. Виходьте, будь ласка. Ні, я таке не знаю. Не знаю. На Житомирщині. Ага. Ні, він там не працював. А може, то вже знаєте, то вже і забулося. Ну так. А може і не казав? Може і не казав. Так. Я то не знаю. Пані Наталю, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язочку. Зовсім скоро ви побачите тих людей, які зібрали нас сьогодні в цій студії, аби дізнатися більш і про вас, і про пана Володимира, зокрема. Які два чоловіки готуються вийти до студії? Та чи є серед них той, кого все своє життя мріє побачити наша героїня? Що зараз знаходиться вже в нашій глядацькій залі? Зараз дізнаємось. То проходьте, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня, студія. Ми до вас приїхали з Закарпаття. З гостинцями. Гостинцями. Здравствуйте. Володимир. Іван. Дуже приємно, Олексій. Будь ласка, сідайте. Хай це і не для мене, на превеликий жаль, Закарпаття, але потримає на колінах. Добре, що? А давайте, може, ми поставити. Ні, я буду тримати. Щоб хотіло бути. Так. А що тут бачите? Тушковане м'ясо. Що це? То вино. О. Домашнє. О! Гриби. А ви кажете, поставте. То тушонка. Бачите, домашня. Оде м'ясо. Жиру майже нема. М'ясо суцільне.
То, що домашні? Я знаю, що ви заради цієї нашої зустрічі повернулися з-за кордону. То от, брат. Аню. Я повернувся з-за кордону. Так. Я приїхав, думаю, що... Значить, якось розшукує, значить, треба йти. А як ви вважаєте, Іване, хто саме все ж таки може розшукувати? Ну, родственник, ілі брат, ілі сестра, ілі друг якийсь. Ну, так, приблизительно. А кого б хотіли сьогодні зустріти в студії? Хто приїхав, того і зустрінемо. Та відповідь чисто по-закарпатськи. Але подивіться, як насправді відповідають. От ми спостерігаємо, це дуже важливо. Молодший брат відповідає, і видно, хто молодший, а хто старший. Бо я старший Іван. Так? Я старший. Бачите, а мені здалося... У нас що... різниця рік і 7 місяців з ним. Ну, там невелика різниця. Вас годували краще. Як меншого. У мене в сім'ї те саме. Але як скажу, один на маму, а другий на тато, подивіться. А мені здається, що оба брати схожі один на одного, ні? Ні, от ви... Ну, буває у нас теж так, там вдома путають нас. Путають, то в магазин я поїду в магазин, там... Та ти вже тут був сьогодні, як... я не був. Давайте подивимось одне відео і про вас, Іване, і про вас, Володимире. Увага на екран. Це мій старший брат Іван. Заходьте, ми вас чекали, заходьте, заходьте. До хати. Це оди моя сім'я, це оди моя дружина, це син, це дочка, син Іван, жінка Андріана і Арінка маленька. Я старший брат, живу рядом з Володимиром, тільки ми і всі виросли в місті. Є у мене Аріна сестра, зараз вона знаходиться в Чехії з чоловіком. Коли Іван повертається із заробіток, чоловік працює будівельником в Чехії, то вся родина завжди збирається вся разом. Якщо нас шукає родственник наш, по батьку, або там, я не знаю, якось другий родственник, ми його приймемо. То чи приїде разом із братами їх батько? Який приємний сюрприз чекає на Каріну? Та як хлопці відреагують на те, що в них з'явиться ще одна людина, яка має пряме відношення до їх батька? То і ви будівельником працюєте, як батько. Так, так. А Володя, а ви? Теж будівельник, так. А вас батько назвав на свою честь, ми чули сьогодні. Так. О, ось батько з дитинства якийсь. Ну, хороший, нормальний батько. А будівельній справі він вас вчив? Будівельній справі я з ним два рази був, а потім ми кожен собі. Ми вже подросли, вам Ваня, я, ну, потім поїхали там із... родственниками своїми на заробітки. Mm-hmm. Ну, і все, потім так і вчилися. Що жодного такого якогось кепського спогоду нема пов'язаного з ним? А що там такого? Нормально жили, ну, я такого не... Він у нас на самому першому місці. Да. І він нас, ну, воспитував, щоб нормально, щоб знали уваження до старшого. А часто спілкувались з батьком? Ну, так, да, ну, пак ми рядом. А ось зазвичай. От я живу, брат, сестра, ми всі в місті, так. Ну, його, мій дом, його дом, потім батьків дом, там. Про що зазвичай в дитинстві, в юнацтві розмовляли? Що він вам розповідав із свого життя, давайте? Ну, пак він що розповідав, там, як у армії, там, служив, розповідав. А ось так, батько... Так само вкладав душу в онуків своїх. Да, люблять його онука, уважають теж. А я теж оставляю так онуків з ним, оставляю. Не радість з ними їсти, приготовить їм. От дивися на вас, хлопці, і розумієш, ви викохані. Викохані в любові батьків. Міцна родина. Так, да, батько міцна. І матір. Наскільки щасливі, от... здорові. Це так, ви, знаєте, ви оце прям прогресуєте на цю студію. А відповідальність яка, Саш? Це просто неймовірно. Припинити роботу і приїхати, бо я старший, я знаю, що тут хтось приїхав, шукає батько, я кидаю роботу і приїжджаю. Ну, ми так воспитані. Да. Ми так, нас так воспитали, наприклад. Старшому не вкажи. Ну, буває, в кожного свої емоції бувають. Старша сестра, дружина, дочка та двоє синів. Уся рідня Володимира Копільця вже в нашій студії. Однак поки що ніхто з них так і не здогадався, хто саме їх сьогодні шукає. Невдовзі знайомство великої родини з таємничою особою в нашій глядацькій залі. І чи з'явиться сам Володимир, на якого наша героїня найбільш за все чекає? Чи готові ви все ж таки дізнатися, хто вас розшукує? Так, готові, як готові. Марія Іванівна, теж готові? Так.
Ми разом намагалися все ж таки віднайти ту людину серед глядачів. Дозвольте, я її запрошу до канапи? Запрошу, звісно. Кариночко, виходьте, будь ласка. Ми знаємо, хто ви. Але ж ваші родичі ще поки що не знають, то розкажіть їм, будь ласка. Я дочка пана Володимира. Дуже приємно. Там ще Аліночка з Андрієм. Привітик, привітик. Пані Наталя. Доброго дня. Кариночко, ви почули, сидячи в нашій глядацькій залі, історію про вашого батька. І дійсно, ваші мрії і ваші фантазії, вони збіглися з реальністю. Тому що ми не почули жодного кривого якогось поганого слова і спогаду про вашого батька. Ви малювали собі портрет ідеального тата, і він дійсно відповідав реальності. Так. Тим гірше, що ви дійсно не змогли насолодитися цим у вашому дитинстві і юнацтві. Так, мені цього не вистачало. Київської любові. Нагадайте, будь ласка, вашу дату народження. 11.08.91 року. 11 серпня 91 року. Іване, а ви коли народилися? 5 грудня 91 року. То за декілька місяців після народження Карини. Так. Пані Марія, ви здогадувалися, що у вашого брата ще можуть бути діти, які народжувалися приблизно в той самий час? Ні. Ні. Пані Наталю, а чи знали ви, що після вашого весілля у вашого чоловіка все ж таки з'явилася жінка, яка народила йому дитину? Кариночко, можете розповісти своїм новим родичам історію вашої мами? Як вони зустрілися і як вони розсталися? Бабуся розповідала, що вони познайомилися чи в поїзді, чи де. Вони прожили декілька місяців. Потім батько, виходить, поїхав туди на Закарпатщину. Мати зосталася. Ну, вона йому нічого не сказала, що вона вагітна мною. Ні він не знав, ні рідні, ніхто не знав. Не знав. Закарпатської області. Кариночко, у цьому відповідь на ту таємницю, чому ваша мама була проти, аби ви шукали батька. І в неї були вагомі причини. Значить, вона були. Усвідомлювала, що вашого батька була дружина? Мабуть. Значить, там вони знались між собою, за цього вона мені не розповідала, мабуть, всієї правди і уходила від цієї ситуації. І виходить, що пан Володимир зраджував не вашій мамі, а своїй дружині? Так. І вирогідніше, ваша мама дізналася про це? Мабуть. І просто дійсно відправила ту каблучку поштою? Мабуть. Карина, це дуже важливий момент для вас. Я хочу звернути на це увагу. Ви дуже були сумною через те, що ви казали, що ви небажана дитина. Але це не так, бо в нього вже була сім'я. Так. А ваше життя є, і ви дали інше життя. І ви, скоріш за все, були нагадуванням мами, а не бажаною дитиною. Це дуже важливо, мабуть, щоб ви зараз це зрозуміли, і щоб ви ставилися до себе трошки інакше. Ну, так, да. Чи готові ви прийняти Карину в свою родину? Готова, якщо так, щоб вона... Марія Іванівна готова, хлопці.
То все не обговорює, конечно. Готові, конечно. Так, Аліночко, а ви Андрію? Так, з радістю. Пані Наталю, ви? Боже, так. Але ж давайте дізнаємось щодо вашого батька. Увага на екран. Пан Володимир пішов у жовтні 21-го року. Двох років не сплинуло з моменту того, як пан Володимир пішов у заступ. Ви трохи запізнилися, зовсім трохи. Через що саме пішов батько? Він хворів, потім ця, ну, болезнь. Рак легкий. Рак легкий. Він довго хворів? Та не довго. Ми поїхали за границю, але він вдома, бо мама приїхала, потім вони пішли на обстеження і виявили такого. Він не знав навіть, він не знав, каже, щось так мені погано, типу, щось каже. Ну добре, ми поїхали потім у Ужгород, потім поїхали сюди в Київ. І хотіли операцію йому зробити на легкі, удалити, а не можна було. А сказали, що вже пізно. Каріночка, я впевнений, що ці два прекрасних хлопця замінять вам батька, бо він їх виховав справжніми. І вони вам віддадуть ту всю любов, яку ви не отримали від рідного батька. Карін, все буде добре. У вас тепер велика і дружна сім'я. Тримайте в голові те, що зараз ваш тато в найкращому світі зараз дивиться на вас всіх і дуже щиро посміхається. Тримайте це в голові. Світла пам'ять. Пану Володимиру, Каріночко, ви уявляєте, яка велика родина тепер у вас з'явилась? Так. І з якою теплотою вас прийняла пані Наталя, не дивлячись на той біль. Але ці сльози, материнські сльози, вочевидь, говорять про те, що до вас є теж почуття, і в її серці для вас з'явилось місце. Так. У вас є ще мама, ще одна мама. Ще одна. І це є велике щастя. Пані Наталю, ви подалися за кордон, аби заробити гроші і розрахуватися з боргами, які виникли після того, як ви намагалися врятувати свого чоловіка. Це так? Так. Пані Наталю, я вам хочу висловити, ну я не знаю, таку вдячність за те, що є такі жінки, як ви, з таким величезним серцем. І зараз, ну, інколи сидиш і дивишся, багато питань до себе, як до жінки, і ви є прикладом. І я зараз пишаюся тим, що я можу бачити вас і можу сказати вам ці слова. Дуже велика вам дяка за ваше велике серце, за те, що ви така, за те, що ви так реагуєте, за те, що ви таких дітей виховуєте. Час запросити все ж таки до студії ваших малих. Але перед цим я вас хочу запитати все ж таки. Ви розповісте мамі про цю розмову, про цю зустріч? Так. Так. Ваша мама не змогла приїхати. Чому? Вона після операції не удалося, що відно залишу. І яєчника по-жіночому нема, і жовчний міхурт. Як і ваш батько, мама Карини теж зараз сильно хворіє. На превеликий жаль. Пошуки, які тривали майже 20 років, закінчилися. Сьогодні в студії Карина, на превеликий жаль, не зустріла свого батька. Проте Карина знайшла відповіді на ті запитання, які мучили, бентежили її все життя. І найголовніше, знайшла нову родину. Ви знаєте, так збільшили її. І не тільки для себе, але й для малих. Так. То я пообіцяв малим, що вони повернуться до студії. То хай повернуться, аби дізнатися, що в них є.
ще одна бабуся, ще одна бабуся, тітка, дядько. Ну? Це дядько, дядько Іван. Дядя Ваня. Це дядько Володимир. А це бабуся Марія. Дуже приємно тебе я звуть. Мене Кирил. Дуже приємно. Мене четвертий устався з бабусею. Бабусею. А старший? 14-річний. Менше. Схожий на вашого батька. Так? Так. Схожий. Ну ось, зустрінетесь і переконаєтесь у цьому. Про дідуся мама вам розкаже. Так. Але ось все це, і ось там на зв'язку, все це тепер ваша родина. Помагай, Родько. І ще є двоюрідні братики і сестрички. І їх теж багато. Так. Ви ж запрошуєте в гості чи ні? Так. Звісно. Звісно. Хай приїжджають. Так. Ми свою роботу виконали. Ми хочемо вам побажати тільки щастя. Дякуємо. Щоб ніщо не перешкоджало вашій родині бути щасливою. Бо країна живе. Ну, так. Країна говорить. Так. Країна змінюється. Тільки найкраще. Спасибі. До зустрічі. Сподобалось відео? Поставте лайк та залиште коментар. Нові резонансні історії, закон і правда заради справедливості, гострі та соціально важливі теми на YouTube-каналі 1+1 у головному ток-шоу «Говорить вся країна». Підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео. «Говорить вся країна» – прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.